На день міліції у Дніпропетровську сталася велика ДТП. Увечері 20 грудня на Новому мосту зіткнулись три машини. За словами свідків, водій БМВ пішов на обгін, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся зі Шкодою, після чого позашляховик продовжив некерований рух і врізався ще й в Hyundai. За офіційними даними управління Державтоінспекції, унаслідок аварії постраждали два водії. Із тілесними пошкодженнями їх шпиталізували. Як вдалося з'ясувати громадським активістам, водія БМВ у медзакладі охороняли працівники міліції. На відео, розповсюдженому в інтернеті, чоловік заходить до кабінету лікаря, а вже за кілька хвилин його шпиталізують. У громадській організації ЗОВ знайшли цьому пояснення. Власник люксового авто є начебто близьким знайомим одного з керівників Дніпропетровської міліції.